Це школа номер 10 міста Хмельницького. Тут вже ведуть підготовку до нового навчального року, а восени очікують понад 1400 учнів. Ми вже закупили і антисептики, і полотенця одноразові, ну, різні засоби гігієни. Це дозатор для рук, дітки будуть приходити. Це контейнери для використаних масок, це для рукавичок. Так само ми поставимо на поверхи. Необхідно, щоб для дітей було дві маски на навчальний день. От для вчителів дві маски, для адміністрації три маски. Хмельницька область у зеленій зоні карантину. Для освітніх закладів діятимуть вимоги про обов'язкове вимірювання температури, масковий режим. Дотримання соціальної відстані, тобто тих самих 1,5 метри, це і розміщення столів, кількість дітей за столами, організації харчування не одномоментно для того, щоб оберегти дітей від скупчення. В департаменті освіти та науки Хмельницької області кажуть, що одним із головних завдань для керівників шкіл є розподілити потоки дітей та не ганяти учнів по різним аудиторіям. Так, будуть відкриті різні входи і виходи зі школи для того, щоб мінімізувати кількість дітей, які будуть перетикатися між собою, зустрічатися у коридорах, зустрічатися на входах. На сьогодні ми вже розпочали таку інформаційну кампанію серед батьків для того, аби батьківська громадськість зрозуміла, що проводити дитину до школи можна лише до входу до школи. Та дотримуватись усіх карантинних норм навряд чи вдасться, кажуть самі освітяни. Особливо, якщо мова йде про переповнені міські школи. Це організація, до прикладу, харчування дітей з дотриманням відстані між столами. В класах ми не можемо однозначно зробити, щоб вони сиділи на відстані 1,5 метра. Але будуть, я думаю, що в захисних масках, як і діти, так і вчителі. Переповнена школа, але безумовно, що по максимуму будемо дотримуватись тих санітарних норм, які є на сьогоднішній день. Рахувати, скільки коштуватимуть навчальним закладам, протиепідеміологічні заходи поки не беруться. А такі витрати покриватимуть з місцевих бюджетів та зі спецфондів шкіл.